Лазурні тролейбуси з фірмовою символікою Дніпра. В салоні машини різнокольорова навігація, схеми руху, USB-розетки та інформаційні вказівники. За моєю спиною бачите новенький тролейбус, але повод зараз наш такий, що він лазурного цвіту, оформлений по-новому. В новом стиле, и теперь мы планируем, что все новые троллейбусы будут оформляться именно так. Это будет единый узнаваемый инфраструктурный объект, который люди ни с чем не спутают. Весь транспорт повинен бути в єдиному дизайні, переконані в міськраді. Кажуть, різнобарв'я та велика кількість стилів перевтомлюють городян. Мріють, щоб брендування трамваїв та тролейбусів стало візитівкою міста. Якщо приїхати там до будь-якого міста Європи, там де це брендування вже давно проведено, ми будемо розуміти, що червона телефонна будка – це Лондон, що там якісь там лавочки – це Брюссель, таке інше. Тобто це поняття бренд міста, бренд-дух міста. Для того, щоб була така впізнаваність серед мешканців та серед гостей міста, і також впроваджується брендування і транспортні засоби. Зараз фахівці створюють новий дизайн і для трамваїв. Вже відомо, що всі вони будуть червоного кольору. Олександра Філієв, Ген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».